Друзі, вітання. До вашої уваги свіжий випуск програми «Лінія фронту». Мене звати Костянтин Лінчевський. Починаємо. Цю нашу першу рубрику «Лента за лентою» ми починаємо з відео від Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Отже, знищено російський комплекс, увага, орбітального подавлення супутників «Тірада-2». Оператори 3-го окремого полку Сил спецоперацій під час розвідувальних дій, все відбувалось на Донецькому напрямку, виявили російський комплекс радіоелектронної боротьби, власне, «Тірада-2». Розробку, треба сказати, комплексу для виведення з ладу супутників зв'язку росіяни завершили тільки восени 2018 року, а ось вже навесні 2019-го «Тірада-2» була зафіксована на території деокупованої Луганської області. Отже, визначили координати ворожої цілі, оператори ССО навели на неї вогонь ракетного підрозділу сил оборони. Точне вогневе враження і комплекс РЕБ було знищено. Відео номер 2 про вражаючу результативність. Тут лише за одну ніч пара снайперів, друзі, пара снайперів головного управління розвідки Міноборони вразила 22 російських загарбника. І це відео, яке зараз на ваших екранах, з Донецької області. Тепер трохи про стабілізацію, як кажуть, фронту на Мелітопольському відтинку. Відео від батареї управління і артилерійської розвідки «Скайхантерс» 65-ї мехбригади демонструє якраз процес ось такої стабілізації. FPV добувають недобитки піхоти, порозкиданої, як бачите, де-інде на фоні, два знищених танки. Це відео зняте поблизу села Роботине Запорізької області. Там, треба сказати, тривають дуже запеклі бої. Важка ситуація, але, як зазначається, контрольована. До речі, про дрони. Друзі, ви зараз побачите QR-код на ваших екранах, який будете бачити впродовж програми. І я ще не раз буду про це казати. Ось він з'явився. Це ми збираємо на Mavic 3 Pro. Вони потрібні для підрозділу аеророзвідки артилерійського дивізіону 3-ї танкової окремої залізної бригади. Будь ласка, долучайтесь, багато мавіків не буває, хто скільки може, всім світом, як кажуть, зробимо мавіків більше. Ми тим часом переходимо до 4-го відео. «Хаймарс проти Нони» це буде. Дивимось. Знищено дві ворожі САУ «Нона-С» на Запорізькому напрямку. Під час розвідувальних дій оператори одного з підрозділів сил спецоперацій, знов-таки, виявили дві самохідних артилерійських установки «Нона-С» супротивника. САУ «Нона-С», нагадаю, призначена для безпосередньої вогневої підтримки підрозділів повітряно-десантних військ на полі бою. Її основна зброя – міномет-гармата калібру 120 мм. Оператори сил спецоперацій якраз навели на «Нону» «Хаймарс», і «Хаймарс» зі своїм завданням справився. До речі, як не раз і там в наших ефірах, і в рамках марафону зазначали учасники бойових дій, ми казали, що якраз із САУ в росіян є проблеми. Вони зараз роблять ставку на артилерію, яку можна буксирувати, а ось самохідних артилерійських установок там все менше і менше. І, як бачимо, тепер розуміємо чому. Зрештою, відео номер 5. Ну, тут все просто і йомко, як кажуть. Ворожий букоцит виконує 14-й окремий полк Збройних сил України. Ось така підбірочка. Насипають, ліквідовують, знищують, знешкоджують. Букоцит. Яскраво. Такою була сьогодні лента за лентою. Далі – територія війни.
Рубрика «Територія війни». Зробимо короткий огляд карти лінії бойового зіткнення, карти бойових дій. Цю територію війни ми вам пропонуємо на такому перехресті зведень Генерального штабу і даних аналітиків, різних аналітиків, в тому числі аналітиків групи Deep State, чию карту ви зараз будете бачити. Отже, почнемо з півночі. Куп'янський напрямок. За даними Генштабу, українські захисники відбили дві атаки ворога в районі населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. Тут треба сказати, що нашими військами відбито важливий опорний пункт на півночі Синьківки. Супутникові знімки показують пошкодження населеного пункту від інтенсивного артилерійського вогню і поточні дані з різних відкритих джерел, перш за все, свідчать про значну присутність російських військ. Далі переходимо на Лиманський напрямок. Тут нашими захисниками було відбито 4 атаки окупантів. Перш за все, мова про наступальні дії росіян в районі Тернів Донецької області. Далі йдемо до Бахмутського напрямку, що тут наші сили оборони України відбили 3 атаки супротивника. Мова перш за все про Кліщіївку та Андріївку. Треба сказати, що тривають запеклі бої за висоту біля Кліщіївки, поки атаки росіян вдається відбивати. Також аналітики вже верифікували захоплення ворогом позиції на околиці Хромового. І тут треба сказати, що після падіння Хромового та просування в Богданівці очікується досить прогнозоване посилення тиску росіян по напрямку до Часового Яру. Приблизно ось таким кутом, трикутником. І знов-таки звертаюсь до даних аналітиків. Вони знов-таки прогнозують, що другу зиму поспіль у Бахмутського відтинку є всі шанси знову стати найгарячішою точкою. Тепер це буде пов'язано із намаганням росіян просунутись до Часового Яру. Зазначається, що оборона Кліщіївки та Андріївки є складною, оскільки обидва населених пункти практично зруйновані, що робить їх непридатними або малопридатними для оборони. Переходимо до не менш гарячого напрямку Авдіївського. Тут ворог переважно нависає з півночі. Сили оборони України впродовж минулої доби, станом на запис програми, відбили 6 атак супротивника поблизу Новобахмутівки. Плюс з півдня намагання ворога зрізати виступ між Первомайським та Невельським. Тут зафіксовано ще 15 атак. І ось цей відтинок, який ви бачите на своїх екранах, замальований, це там, де ворогу вдалося просунутись. Що стосується безпосередньо Авдіївки, то основні удари супротивника трохи змістилися на Авдіївський Коксохім і Дачі. Мар'їнський напрямок. Тут сили оборони продовжують стримувати ворога в районах і Мар'їнки, і Новомихайлівки. Можливо, ви бачили ці страшні відео з Новомихайлівки, де зрештою практично немає населеного пункту, тільки стоїть напівзруйнована церква. Що стосується Новомихайлівки, тут відбито 3 атаки, і це вже зазначають аналітики, на тлі критичної ситуації в цьому населеному пункті та просування в Новомихайлівці російська армія прагне перерізати тили та логістику вугледара. Як бачите, вони тут недалеко, і ось ця дорога через Костянтинівку, вона має неабияке значення. На жаль, її все більше над нею мають вогневий контроль росіяни. Маємо надію ненадовго, але тим не менш, ще на одному населеному пункті тут варто зупинитися. Мова про Георгіївку. Сюди росіяни ще намагаються тиснути. І цей тиск, відповідно, погіршує нам певну ситуацію в Кураховому. Біля Новомихайлівки,
як же ж ми верифіковано успіхи Збройних сил України. Ось цей виступ, який тут з'явився. Ось він, бачите? Відвоювали наші війська. Далі, шахтарський напрямок, ворог штурмових дій не проводив. На Запорізькому напрямку, і це я вже звертаюсь до даних Генштабу, на Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку супротивника західніше Вербового. Ось тут воно. Бачимо, що ворог продовжує намагання підтискати з флангів, плюс докидуються резерви, щоб нівелювати ось це вклинювання. Поки що, неабиякими силами, але вдається супротивника стримати. З позитивного, це ми пересуваємось далі до Херсонського напрямку, тут я не буду особливо збільшувати. Росіяни тут продовжують атакувати, продовжують тиснути, але з позитивних новин це те, що якраз з лівого берега росіяни починають відтягувати деякі підрозділи і частини в Крим. Навіщо? На доукомплектування, оскільки вони несуть втрати, ще раз наголошую, на справній і вправній роботі нашої артилерії, яка за допомогою дронів, яку чудово наводять на цілі ворожі, і зрештою вогневим таким тиском всі ці ворожі цілі нівелюються і ліквідовуються. Ще з позитивних новин буду цитувати радника Маріуполя пана Андрющенка. Він заявляє про знищення залізничного мосту в районі села Гранітне. Це на північно-західніше Бойківського. Мова про той самий залізничний міст, який окупанти будували в обхід гілці Донець-Волноваха-Маріуполь. Нове сполучення мало би з'єднати Маріуполь з Таганрогом в обхід нині існуючої залізниці, яка наближена до фронту в районі Мар'їнки. Ну і зрештою, три світлини пан Андрющенко оприлюднив. Перша картинка показує, де саме було вражено міст. Друга, де саме окупанти будували паралельно залізницю. І третя картинка – це про початок робіт по мосту у вересні. І тепер час ось увесь цей масив інформації об'єднати в одну зрозумілу картинку. В цьому нам допоможе військовий експерт Петро Черник з нами. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, я обмалював за даними, там, за зведеннями Генштабу, трохи додав інформацію від аналітиків різних. Тепер хотілося б почути ваше бачення того, що зараз відбувається на лінії фронту загалом для початку. І в мене буде ще пару уточнюючих питань по окремих відтинках, де навіть аналітики трохи, як кажуть, тіряються в догадках, що намагається зробити окупант. У стратегічному сенсі якихось крайньо великих змін по фронту немає. Ми фронт ділимо на два великі плацдарми. Східний плацдарм, розуміємо, головне завдання для ворога, котре вони перед собою ставлять, абсолютно логічне, вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, а також захопити Куп'янськ. Чому? Куп'янськ – великий залізничний вузол. Ви згадували про залізницю, також хочу наголосити, що 90% всього, що довозиться окупантами в зону окупації, доводиться саме залізницею. Тому Куп'янськ для них неймовірно важливий. Південний плацдарм, розуміємо, що там в нас є стратегічне завдання посунутися як нам мога глибше по лівому березі у бойові порядки противника. Для чого? Для того, щоб відсунути нарешті дошкульну ствольну артилерію, бо найдальше вона працює в їхніх нормативах, скажімо, такі установки, як МСТА-Б чи Гіацинт-Б на 28 кілометрів, щоб Херсон уже нарешті видихнув, а також створити робочий буфер, щоб по-справжньому могли запрацювати наші хаймерси. Штатний боєприпас М31А1 і М31А2 – це 84 кілометри. Добре усвідомлюємо, що як тільки вони почнуть працювати так, як треба, то логістика із Криму суттєво послабиться. От такі головні обриси по двох головних плацдармах. Ще раз, у стратегічному сенсі я би це явище назвав рутиною. Як довго вона буде тривати, покаже час. Пане Петре, на вашу думку, де зараз зосереджені основна увага супротивника, де допоміжні удари і чи буде зберігатися саме ось такий розклад, скажімо, там на найближчий місяць?
На мій погляд, найдальше, ніж на найближчий місяць, у притул до виборів президента, точніше, самоперепризначення Путіна на посту, їм треба виконати завдання мінімум вийти на адміністративні кордони уже згаданих оцих двох недореспублік, як вони собі їх називають. Нагадаю, що казус Беллі, тобто привід до війни, почався якраз із того, що вони їх вигнали спочатку незалежними державами, а потім включили склад Російської Федерації. Для класичної тиранії ритуал дуже важливий. Для класичної тиранії, а саме такою є сьогодні Російська Федерація, позитивні результати улюбленому тирану мають бути подані на блюдечку. Чи вдасться це реалізувати? Ну, перший часовий поріг, який виставлявся до 14 грудня до розмови з Путіним, не вдалося. Як буде далі, побачимо. Не забуваємо, що людський потенціал у них колосально великий. За грудень ми поставили абсолютний рекорд 29 970 окупантів знищено. Це щось неймовірне. Це удвічі більше, ніж за всю війну в Афганістані, де воював Радянський Союз практично 10 років. І за принципом заміщення в межах 25-27 тисяч на місяць вони цей потенціал мають. І ніколи московський імперіалізм не шанував свого солдата. І за родину, за Путіна, за величі і ще чорт знає за що, вмирали, вмирають і будуть умирати. От такі стратегічні цілі перед ними стоять. Як буде, покаже час. Пане Петре, з приводу солдатів, ось буквально сьогодні натрапив на інформацію від інформаційного спротиву. Костянтин Мошавець пише про пересування особового складу. Мова про Куп'янський напрямок. Супротивник намагається зберегти наступальні можливості свого угруповання військ «Захід», пише він. І ось далі. Командування супротивника планує до 16 січня завершити переміщення до 5 тисяч особового складу для поповнення, в основному з полігонів та навчально-тренувальних центрів, розташованих, увага, в Курській області. І що тут цікаво, водночас супротивник продовжує посилення своїх угруповань військ «Курськ» і «Бєлгород» певними силами зі складу групи військ «Захід». Тобто, ну, він фактично триває якесь одночасне переміщення людей з Куп'янського напрямку в Курську область, а з Курської навпаки. Навіщо це робиться? Де тут, ну, яку тут логіку можна розгледіти? Оскільки, забігаючи наперед, ну, відповідей зараз немає. Та їх, направду, і не буде. Не забуваємо, що війна по великому рахунку має всього-навсього три фундаментальні правила. Перше правило – це концентрація сил і засобів. Друге правило – це узгодженість родів військ. І третє правило – це приховане маневрування. Яку справді вони ці переслідують? І чи можуть бути, як на якомусь напрямку для нас, певні сюрпризи? Та чому ж ні? Хоча у стратегічному сенсі, мені видається, що чимось таким кардинальним противник подивувати нас не зможе. Ми вже проговорили його стратегічну мету, і от в реалізації цієї мети він буде вдаватися до найрізноманітніших маневрів. А де, на якій конкретній точці проявиться активізація, ну, то, я думаю, найближчим часом ми це обов'язково побачимо. Пане Петре, чи ви бачите потенціал ворога найближчим часом посилити технічну компоненту? Ні, не бачу. Треба правильно розуміти технічний потенціал противника. Наш противник зараз перебуває на найвищій своїй точці у частині технологічного ресурсу. Просто є дуже такий цікавий момент цього ресурсу старенького радянського, неймовірно багато. Скажімо, будувати танки Т-90 можуть максимум 20-25 на місяць, більше не можуть. У них залишився один танковий завод «Уралвагонзавод», а якщо пройтися по авіації, то ті стратегічні ракетоносці, які сьогодні давали ударів, наймолодші з них є з початку 90-х. І вони цю проблему не вирішать. На чому будуть триматися? Будуть триматися на великому людському потенціалі, будуть триматися на запасах старої техніки, яку за методом канібалізму, скажімо, той самий Т-62, беруть 3-4-5, з нього роблять один і кидають у бій. А отут не зовсім для нас хороші новини, бо вони мають запаси найбільші у світі. Тільки по бронетехніці відкриті джерела стверджують на початок війни у межах від 12 до 15. 15 тисяч. Усвідомлюємо, як це багато. Пане Петре, ми дуже дякуємо вам за таку концентровані відповіді, аргументовані, інформативні, як завжди. Дякуємо дуже. Петро Черник, військовий експерт. З ним розглядали те, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення. Це була рубрика «Територія війни». Ще раз нагадаю, QR-код, який ви бачите на своїх екранах, ми збираємо на дрони Mavic 3 Pro для підрозділу аеророзвідки артилерійського дивізіону 3-ї
танкової окремої залізної бригади. Друзі, будь ласка, долучайтесь. Ми переходимо до нашої наступної рубрики і поговоримо про те, що відбувається в небі. Воєнтех. Направду, дещо з іншого ми б хотіли почати сьогоднішню рубрику «Воєнтех», але сталося те, що сталося. Супротивник завдав масованого удару по Україні, застосував крилаті авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні безпілотники. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Загалом зафіксовано було 59 засобів повітряного нападу супротивника. Атаковано об'єкти критичної цивільної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. З регіонів атакована Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Хмельниччина. В підсумку нашими захисниками неба знищено 8 з 8 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахет-136-131», 18 з 24 крилатих ракет «Х-101», «Х-555», «Х-55». Мабуть, що картинка була би неповною без бомбардування тимчасово окупованої території, знов-таки, росіянами. Там в них знову відбулось сходження авіаційного боєприпасу. І ось, мабуть, що з цього почнемо нашу розмову з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, аналітиком. Пане Костянтине, дякуємо, що знайшли час долучитись до нашої програми. Вітаю вас. Пане Костянтине, пропоную ось це бомбардування розглядати все ж з чергового цього сходження авіаційного боєприпасу, який цього разу впав на рубіжне. Нагадаю, що перед цим ось це сходження призвело до руйнування цілої вулиці десь в селі там в Воронежській області. Пане Костянтине, наскільки це штатна або позаштатна історія? Наскільки вона характерна? Можливо, про неї можна і не згадувати взагалі, мов, таке відбувається? Ну, ще, скажімо, там років, ну, до початку цієї повномасштабної війни, я думаю, в Росії за це саджали. В Радянському Союзі так точно саджали. Обов'язково треба було знайти крайнього. Обов'язково було показати пальчиком, що так от не робить, тому що буде дуже погано. Як вони зараз це питання вирішують, я не знаю. Це, безумовно, ЧП, це прирівнюється до катастрофи. Це є таким неможливою дією, так не повинно бути. Пане Костянтине, тепер до нашої історії. Я ось вже бачу коментар від речника повітряних сил, пана Юрія Ігната, що стосується ось цього обстрілу, так, який трапився сьогодні вранці. Про що говорить пан Ігнат? Він каже, що цього разу росіяни при збереженні кількості ракети безпілотних літальних апаратів, які вони застосували, зменшили кількість цілей. Тобто удар став більш концентрованим. На що ви також звернули увагу, чи цей удар відрізняється від попередніх, ось, ну, принаймні останніх? Чи ми можемо вже говорити про якусь більш-менш сталу систему і більш-менш сталу періодичність? Ну, я вважаю, що Ігнату там краще, він це знає і бачить, він там до перших джерел відноситься. Але я б зауважив вперше, що от у нас атака 29 грудня минулого року, да? У нас 20 Ту-95 МСів вилітають і несуть майже 90 Х-101. 2 січня у нас вилітають Ту-95 вже в кількості 16 літаків, і вони вже несуть не по 4, не по 5 ракет, а вони вже несуть значно менше. А сьогодні вилітає 11 Ту-95, да? І вони несуть на собі там взагалі 24 ракети. Тобто вони менше літаків і менше ракет.
І якщо б це було пов'язано виключно з тим, що вчора було Різдво, і там не всі пілоти змогли стати на крило, да? У них там бува таке, то я думаю, що можна сподіватися на те, що це пов'язано з технічними якимись негараздами, або пов'язано з ракетами, або пов'язано з літаками. Це перше. Друге, що ми бачимо з точки зору співвідношення балістики до крилатих ракет, то цього разу балістики було значно більше. Майже 30% було балістики. А балістику ми впевнено можемо брати тільки над Києвом, тому що тут у нас стоїть відомо що. Да? Тобто вони змінили... ну, цілі це само собою. Ну, яка концентрація, тому що у нас так, Запоріжжя є удар, Дніпро є удар, Кривий Ріг є удар. Старокостянтинів впевнений, що там били, тому що пропустити Старокостянтинів вони жодної атаки не можуть, вони там це вважають за святе. Харків постійно б'ють. Да? Тобто, може, вони десь концентровано били, але тут ще цікаво в цій атаці те, що вона була, на диво, для росіян зроблена дуже швидко. До речі, шахедів було всього 8. А раніше вони запускали шахеди, потім там вже крилаті ракети, потім вони вже там, що залишилось, добивали балістикою. А тут ні, тут вони підігнали з Оленії і з Енгельса, тут 95-ті. Вони там зібрались до кубку і запустили 4 хвилі по Україні. Це з 6:30 до 7:00. І в цей же час 4 літака МіГ-31К випускають кінжали. І в цей же час Ту-22 випускають 8 Х-22. Ну, цих дурних, скажених ракет, які там ні точності не мають, нічого. Дуже старі, але вони їх шугають. Так от, оця концентрація по часу, це да, це дуже помітно. Це вони змогли таке зорганізуватися. Ну, наслідки будемо знати трохи пізніше, коли будуть вже голови адміністрації, буде там військових адміністрацій, будуть докладувати, що там у них сталося, що можна казати, що не можна казати. Пане Костянтине, останнім часом інформації, пов'язаних з ракетами, з літаками в тому числі, ну, побільшало, м'яко кажучи. Ми звернемо увагу на два моменти. Дуже цікава ваша думка ось з приводу ось цих північно-корейських боєприпасів, які, ну, начебто, вже ідентифікували їхнє застосування на території України росіянами. І ось ще хотів від себе особисто спитати про ось цю боєголовку, яка впала там, не розірвалась на території Києва. Я читав в західних виданнях, що її будуть вивчати. Цікаво, що можна, яку можна інформацію отримати від ось такої нерозірвавшейся боєголовки, чи це може допомогти, ну, там, в якомусь майбутньому, найближчому їх знешкоджувати краще. Важко сказати, що вони там знайшли, але знайти можна багато чого. Там є різні елементи, які можуть в подальшому бути, скажімо так, об'єктами враження якимось там радіотехнічними засобами. Трудно зараз сказати. Що стосується корейських ракет взагалі? Ну, у нас є таке стале відношення, що вони якісь там нічого не можуть зробити. Технологічний рівень низький, так. Але корейські ці інженери-технарі, вони закінчували Московський авіаційний інститут, закінчували МВТУ імені Баумана. Росіяни разом з китайцями допомагали їм робити ці ракети. І вони фактично, от КН-23 і КН-24, це ракети, які вони одну зідрали з Іскандера, доробили її, а другу задрали з Атакамса.
На відміну від російського «Іскандера», ці китайські, тобто не китайські, корейська версія КН-23, вона більш далекобійна. Вона з тією ж бойовою частиною. Що в неї там за яка начинка, я, чесно кажучи, там не був, не знаю. Але вона вважається більш сучасною, аніж російська. При цьому всі, що там бачили, що знають, що дивилися, тому що інформації дуже мало, і ну, туди ж там ну, дуже важко туди доїхати в турпоїздку чи ще якось. Тому відомо, що вона далі літає, вона не 500, а десь може 700-750 кілометрів вбити. І технічний рівень, технологічний рівень не такий, який відповідає, ну, скажімо, сучасному стану. Це різні стики ракет, це приєднання, це конструкторські технологічні рішення окремих узлів. От ось по цьому можна зрозуміти, що їм вдалося, що не вдалося. Я ось, власне, про це теж хотів спитати, оскільки там, ну, коли ми говорили з фахівцями-артилеристами, вони зазначали, що ну є питання і до північно-корейських артилерійських снарядів, і там до іранських снарядів. Це стосується там і пороха. Та елементарно там з діаметром можуть бути проблеми. Які проблеми можуть спіткати ось з північно-корейськими ракетами? Дуже мало інформації, не можу такого щось конкретно сказати, вигадувати не люблю, не хочу і не буду. За вашими даними, це, ну, в найближчій перспективі, як мінімум, це буде проблема? Розумієте, оця така велика кількість балістики, з одного боку, каже про те, що росіян вони є, але вони якось розходують і, може, розраховують на підтримку цих ракет балістичних саме з Кореї. Тому що Ірану зараз, ну, не думаю, що Іран зараз буде надавати ракети, хоч там розмови про це йдуться. Росіяни хочуть виснажити наше ППО саме з точки зору ракет до Петріотів. Але я не зовсім розумію, чому, якщо у них така була велика балістичний такий арсенал, чому вони били не по Києву, де є патріоти, а чого вони не виснажували ці патріоти, ці ракети. Тим більше, що там були заяви з Нью-Йорк, там, що у нас там не вистачає цих ракет, можуть бути проблеми і таке інше. Тобто тут якось воно не зовсім логічно, я не, поки що не розумію, що на самому... Що там насправді? Не зовсім розумію. Ну, я дивлюсь, що... Протиречить, розумієте? Так. Якась протиречить є. Ось, я кажу, що у нас сьогодні впродовж всієї програми ми завершуємо рубрику чимось на кшталт «Це не дуже логічно» і ну, ми це не зовсім розуміємо. Це стосувалося і рубрики «Територія війни», і ось рубрику «Воєнтех» ми теж завершуємо ось такими риторичними питаннями. Пане Костянтине, дуже дякуємо за відповіді. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, говорили про новини у повітрі і з повітря. До речі, про повітря. Давайте ще раз нагадаю, що ось цей QR-код, який ви бачите впродовж всієї програми, ми збираємо на дрони Mavic 3 Pro. Вони потрібні підрозділу аеророзвідки артилерійського дивізіону 3-ї танкової окремої залізної бригади. Ще раз буду закликати вас долучатись до зборів. Будь-яка допомога, вона важлива, а багато дронів, самі розумієте, не буває, не мені вам розповідати знову. Такою була сьогодні програма «Лінія фронту». Мене звати Костянтин Лінчевський. Ми обов'язково побачимось. Пока.